Терористи забирають у полон прямо з лікарняних ліжок. Наразі відомо принаймні про двох викраданих таким чином військових. Це Віктор Лазаренко та Леонід Почтаренко. 12 липня після бою вони разом із трьома своїми однополчанами потрапили до опікового центру у Донецьку. Однак полікуватися військовим не дали. Двох силовиків, Віктора та Леоніда, бойовики точно забрали із собою. Доля ще трьох наразі невідома. Сьогодні дружини та матері зниклих військових написали відповідні заяви до Служби безпеки України. Крім цього, через надзвичайні новини. Люди звертаються до усіх, хто бодай чимось може допомогти. У нас обірвався зв'язок з ним 12 числа цього місяця. Він останній раз подзвонив, потім я йому дзвонила, він постійно не в зоні доступу. Потім ми дізналися, що він знаходиться в госпіталі, куди поступив поранений з іншими бойцями. А студа його хтось десь забрав і куди, ми нам до цих пір не звісно. Наталя – дружина Віктора Лазаренка. Абсурдно, але факт. Про долю чоловіка їй стало відомо з інтернету. Про його поранення та викрадення жінку ніхто не сповіщає ось вже 4 дні. Ми знайшли в інтернеті, на сайті оголошення, що попали двоє бійців із Донецького аеропорту у полон ДНР. І там була написана фамілія мого чоловіка – Лазаренко Віктор. Окрім Віктора, до опікового центру Донецької обласної лікарні після боїв у місцевому аеропорту потрапило ще 4 його однополчан. Відомо, що Віктора Лазаренка та Леоніда Почтаренка начебто викрали. Доля ще 3 поки що невідома. Дзвоню тільки що в больницю, кажу, може він під другим якимось іменем, бо він без сознання був, як його грузили на машину, він ранений, контужений. Як його, що? Вони не знають. І де шукати нам дітей? Дружини та матері зниклих солдатів оббивають пороги силових відомств із вимогою негайно розпочати пошуки. Надзвичайно боляче, і тим більше, коли отримали таку інформацію, що, можливо, саме вони, хлопці, які були поранені в Донецькому аеропорту, були викрадені, то, звичайно, що серце жінки не на місці, і серце матері також. Тому, звичайно, б'ємося в усі двері, стукаємо, шукаємо. Це загальні фрази, ведеться робота, ведеться пошук. У РНБО про зниклих військових жодних відомостей. У нас нема таких даних. Я знаю, що була інформація про те, що начебто національних гвардійців викрили, але там національних гвардійців не було взагалі. Тому це якийсь фейк. Жінки звернулися до СБУ та написали там відповідні заяви. Жодних коментарів з цього приводу у службі не надали.